Запорука гарного врожаю – це добротне насіння. Наразі їду за насінням ярого ячменю у сусіднє господарство. Тут працюють мої три племінники під керівництвом свого батька Ігоря Зиновійовича, який стояв при заснуванні цього господарства. Молодший з них ще навчається у Львівській академії на агронома, а два старших після закінчення Львівської політехніки сіли за руль тракторів. У цьому ж господарстві також працював і я у свій час. Працював у такий час, коли ще земля тут оброблялася. Орали ще дитешками, збирали урожай комбайнами Нива. А зараз тут вже стоїть імпортна, працюють вони вже на імпортній техніці. І у той період, коли я працював, якраз був зроблений крок саме до застосування імпортної техніки. Зокрема, був перший куплений трактор клас Арес 836 РЗ і комбайн клас Медіон 310. Ну, зараз вже техніка розширилася, вже є два трактори клас Аксіон 940-950, два комбайни Тукану 540 і 580. Ось на цьому полі вже посіяний ярий ячмінь. Також тут багато є різної техніки, зокрема Лемкін, Хорш. Постараюся надалі в каналі своєму дещо тут знімати і показувати, тому що є про що розказувати і є що взагалі показати. Як техніку, так і врожай в полі. Тому чекайте нових відео вже тут. Наразі щось сьогодні може в кадр попаде з техніки, бо більшість працює в полі. Ну, вже буде як буде. Трохи покажу техніку. Сьогодні гарна сонячна погода. Це Хорш Джокер. Хорш Джокер 8РТ. Це вже він в полі був цього року. Господарство працює по безвідвальній технології. Наразі такий глибоко рихлювач. Агрегатіс клас Аксіум. Комбайни. Я сьогодні коротенько, колись більше розкажу. Тукану 580. Тукану 440. Аксіон 940. З каратом. Лемкін карат. Така машина. Дальше господарство сіє цукровий буряк. Відео на каналі є. Ця сівалка також колись працювала. Цукровий буряк сіють сівалкою шмоцер.
ось таким апаратом. Чуть не музейний експонат. Власне, він і для цього придуманий був колись. Так, так, так. Рубін. Це з Арісом працював. Рубін 9. Я на ньому працював колись. І Лемкен Європал 9. От з нього ми і все починали. Вже давно в роботі не був, скільки вже землю не ворот наразі. Так і продавати вони його не хочуть. Ну, наразі так. І другий трактор зараз працює на посівні села Білемки. Так, все готово до посіву. Насіння ярого ячменю – це сорт Себастьян, перша репродукція. Насіння протравлене. До складу тут фунгіцид, інтексицид і також гумат. Ну, я у всіх препаратах вдаватися не буду, але все протравлено гідно. До речі, скажу, що цей же сорт я сіяв минулого року і врожайність мене досить було непоганою. Я зібрав 50 центнерів з гектара. Але потенціал у цього сорту є набагато більший. Так що невдовзі готуюся виїхати в поле і відео про посів буде далі. Покажу весь процес посіву.